Якщо ви думаєте, що найнебезпечніші тварини на землі – це хижаки й отруйні змії, то цей рейтинг вас невимовно здивує. Виявляється, загроза може походити від, здавалося б, майже нешкідливих істот. Отже, давайте подивимося, скільки людей на рік вбивають ті чи інші тварини, і наскільки часто все це відбувається. Усі показники в рейтингу усереднені за кілька років, адже рік від року кількість жертв змінюється. На 30-му місці кажани – 2 жертви щороку. Кажани є природнім резервуаром та носіями багатьох інфекційних вірусних захворювань. Серед них атипова пневмонія, вірус Ебола, вірус сказу, вірус грипу, які спричинили масові захворювання та загибель людей. Тобто кожні 6 місяців хтось у світі помирає від сказу, який переносять кажани. На 29-му місці ведмеді. За статистикою, кожні 4 місяці хтось гине від ведмежих кігтів і зубів. А от 28-ме місце посідають акули. Акули – один із сучасних символів абсолютного страху, нападають на людей порівняно рідко. Приблизно кожні 3 місяці одна людина гине в пащі акули. Найчастіше на людей нападають великі білі, тигрові та бичачі акули. А от 27-ме місце посідають лосі. Кожні 10 тижнів лось когось намотує на роги. 26-те місце рейтингу посідають павуки. Жертв павуків серед людей дуже мало, проте зустрічі з ними слід побоюватися, бо токсини можуть серйозно зашкодити здоров'ю. За статистикою, на кожні 7 тижнів припадає одна жертва від укусу павука. 25-ті в рейтингу вовки. Найстрашніший хижак помірного клімату, головний ворог усіх казок європейських народів, зжирає одну людину кожні 5 тижнів. 24-те місце – корови. Кожні 18 днів роги корів і биків позбавляють життя якогось фермера. Коні посідають 23-те місце. До коня не можна підходити ззаду, може лягнути. Кінські копита гублять одну людину у світі кожні 18 днів. 22-ге місце посідають в рейтингу леви. Зазвичай леви живуть прайдами і уникають людей. Але самотні та не дуже здорові тварини можуть становити велику небезпеку для людини. Приблизно кожні 17 днів одна жертва. 21-ше місце – леопарди. Кожні 13 днів десь у світі леопард убиває людину. А от 20-те місце посідають мурахи. Науці відомо близько 14 тисяч видів мурах. Не дивно, що серед них є й небезпечні види. Кочові мурахи, мураха-куля, червона вогняна мураха. Кожні 12 днів хтось стає жертвою цих маленьких істот. 19-те місце посідають бджоли. Адже кожні 7 днів бджоли жалять когось до смерті. 18-та в рейтингу риба фугу. Це той випадок, коли жертві вдається помститися. Внутрішні органи фугу містять смертельну отруту, тому їх видаляють під час приготування риби. Але один невірний рух кухаря і черговий гурман прощається з життям. А трапляється таке кожні 4 дні. На 17-му місці – медузи. Жалкі клітини деяких видів медуз виділяють отруту, яка вбиває одну людину кожні 3 дні. Опік медузи викликає судоми та нестерпний біль. А якщо справа відбувається на глибині, жертва може легко потонути. Тигри на 16-му місці. В Північній Індії та Пакистані літні й не дуже здорові тигри, як і раніше, приходять у села і їдять людей. Кожні 70 годин хтось у світі стає жертвою тигра.
15 місце оленів. За статистикою, це приблизно одна жертва кожні 67 годин. 14 місце посідають буйволи. Буйволи добре організовані і в разі небезпеки стають у бойовий порядок. Слабких і молодих усередину, сильні самці та самки у круговій обороні. І що саме вони вважають небезпекою, відомо тільки їм. Кожні 44 години буйвол убиває людину. 13 місце рейтингу по праву належить бегемоту. Формально бегемоти травоїдні. Фактично ж це одна з найнебезпечніших тварин Африки. Величезна вага, пристойна швидкість, страшні ікла і сильно розвинений територіальний інстинкт. Він вбиває когось кожні 18 годин. 12 місце – слони. За останні десятиліття через активну вирубку лісів та урбанізацію в Індії скоротилися ареали проживання диких тварин. Унаслідок цього тварини змушені виходити на території, на яких мешкають люди, що в свою чергу призводить до частих зіткнень і нападів. 11 місце належить стрічковому черву. Від хвороб, що викликаються цими жахливими глистами, помирає одна людина у світі кожні 13 годин. Десятку рейтингу відкривають крокодили. Одна жертва кожні 9 годин. Найбільшу небезпеку для людей становлять нільський і гребінчастий крокодили. Більшість нападів крокодилів на людей трапляються несподівано у будь-який час доби. Хоча ризик, як правило, вищий за умови недостатнього освітлення. На світанку, в сутінках і вночі, коли крокодили найактивніші і їх важче побачити. На 9-му місці – скорпіони. Одна жертва кожні 3 години. Основна маса випадків нападу скорпіона припадає на сільську місцевість, населену бідняками і розташовану недалеко від ареалу проживання скорпіонів. Через це наявні дані не можна вважати повністю достовірними. Більшість смертей спричинені від браку кваліфікованої медичної допомоги, зокрема отримання антидоту. 8-ме місце у аскарид – ще одних небезпечних глистів, які забирають життя однієї людини кожні 2 години. Кишковий паразит, личинки якого можуть потрапляти і в легені, і в мозок, і в серце. Крім того, аскаридам подобається жити у кровоносних судинах і харчуватися еритроцитами, внаслідок чого у хворих майже завжди розвивається анемія. На 7-му місці муха ЦЦ. Звичайна африканська муха розносить сонну хворобу африканський трипаносомоз людини. Від сонної хвороби кожні 53 хвилини десь у світі помирає одна людина. 6-те місце в рейтингу посідають триатомові клопи. Ці клопи, що живуть по сусідству з людиною в нетрах, переносять хворобу Шагаса – інфекційне паразитарне захворювання, поширене в Латинській Америці. Шагас не лікується, ліками можна лише контролювати перебіг хвороби та пригнічувати симптоми. Тож насправді статистика може бути набагато похмурішою. На 5-му місці прісноводні равлики. З равликами все не так просто. Вони не кусають і не жалять, просто є проміжними господарами паразитичних червів, які спричиняють у людини хворобу шистосомоз, яку можна порівняти за смертністю з малярією. Заразитися цією болячкою можна просто скупавшись в озері, зараженому личинками паразитів. Кожні 26 хвилин від шистосомозу у світі помирає одна людина. На 4-му місці – собаки. Статистика невблаганна. Собаки досить часто нападають на своїх господарів. Можуть загризти дитину на прогулянці, а про бродячих собак, які збиваються в зграї, годі й казати. Але все-таки головну небезпеку становить вірус сказу, носіями якого вони можуть бути. Кожну 21 хвилину хтось у світі стає жертвою собачих іклів.
Третє місце посідають змії. Кажуть, що змії щороку кусають близько 5 мільйонів людей. Від укусів, за різними даними, помирає від 50 до 140 тисяч осіб. Не від усіх отрут є протиотрута, і не у всіх людей є доступ до цих протиотрут. У деяких регіонах до найближчої амбулаторії їхати так далеко, що отрута в будь-якому разі вбиває раніше. Хто б ви думали, посідає друге місце нашого рейтингу найбільш смертоносних тварин? Можливо, ви дуже здивуєтесь, але ця тварина називається людина. Здійснюючи кримінальні злочини, а також під час воєнних дій і терористичних актів, Homo sapiens вбиває понад 500 тисяч осіб щорічно. Одне вбивство кожні 63 секунди. Із величезним відривом від суперників і з результатом близько мільйона жертв на рік перше місце рейтингу посідають маленькі кровосисні істоти – комари. Звичайно, не від самих укусів. Заколоти людину своїм хоботком комар, звісно, не зможе. А ось заразити якою-небудь екзотичною важковиліковною болячкою – це запросто. Малярія, жовта лихоманка, вірус Зіка, лихоманка Денге, чікунгун'я, лімфатичний філяріатоз, лихоманка Ріфт-Валі, японський енцефаліт, лихоманка Західного Нілу – це хвороби, що переносяться комарами. І кожну 31 секунду у світі помирає одна людина. Заспокоює в цій ситуації тільки те, що не всі відомі науці види комарів п'ють кров. І отже, не всі можуть переносити заразу. Причому п'ють кров тільки самки комарів, адже кров необхідна їм для виробництва яєць. І тому тільки у самок хоботок пристосований для проколювання шкіри. Самці ж задовольняються нектаром і соками рослин, посмокчуть солоденького із задоволенням. Тож знайте, будь-який комар, який вас вкусив, це не комар, а комариха. А ще самця комара можна впізнати за розкішними пухнастими вусами, які ростуть у нього на хоботку. Тож, коли навколо вас літає комар, подивіться до нього уважніше. З пухнастими вусами на хоботку він вас не зачепить. Якщо було цікаво, ставте лайк і не забудьте підписатися на канал, щоб нічого не пропустити.